Білорусії нова бавовна, непідконтрольний нам Донецьк без світла після прильотів, а у анексованому Криму заворушилася авіація. Здається, саме час навести окупантам метушні. Цим і займемося тут і зараз. Всі подробиці на каналі «Січас», підпишіться, поставте вподобайку і рушаємо. Знову у Курській області жаліються на обстріли. Про це 23 січня пише сам губернатор Роман Старовойт. Сьогодні з боку України обстріляно село Гоголівка Суджанського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Вибухом пошкоджено підстанцію. В населеному пункті немає світла. Приступимо до відновлення енергопостачання, як тільки дозволить ситуація, обіцяє посаджений на крісло регіональний посіпака Путіна. Знову тримає удар та ж прикордонна Білгородщина. Кажуть, на території регіону ведеться обстріл, особливо в зоні ураження Красноярузький район і село В'язовоє. Воно лежить по карті просто поблизу кордону України з Російською Федерацією. Місцевих просять спуститися у підвал або ж укриття. Неспокійно навколо хутора Лозоварудка Борисівського району. За сповіщеннями, цю територію атакували за допомогою дрона «Камікадзе», який влетів у приватний будинок. Далі цитую. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. У будинку вибиті вікна, посічені стіни та пошкоджену лінію електропостачання. Оперативні та аварійні служби працюють на місці. Так от пише у своєму телеграм губернатор Гладков. Блекаут дійшов вже навіть до самого обласного центру. Світла немає у Білгороді, на Народному бульварі, Преображенському та Білгородському проспекті. А у Донецьку, який нині є під контролем російських окупантів, після удару теж із освітленням серйозні перебої. У самоназваному Мінбуді, невизнаної цивілізованим країнами так званої ДНР, повідомили, що в результаті масштабного відключення електроенергії було знеструмлено низку об'єктів водопостачання. Темнота у Київському, Куйбишевському та Петровському, ще й Ленінському районах. Як факел, все це діло освітлює хіба що палаючий автомобіль на бульварі Шевченка. Побачимо. Як повідомляється, спалахнула проводка, викликані співробітники МНС. Даних про постраждалих наразі немає. Тим часом у тимчасово окупованому Криму літаки противника масово гуляють повітряним простором. Помітили один з таких військових бортів у районі села Углове. Імовірно, це протичовновий вертоліт К-27, який попередньо злетів з аеродрому Кача під Севастополем і здійснює обліт вздовж берегової лінії, пише паблік «Кримський вітер». Партизани всі дані вже передали про маршрут цієї авіапрогулянки не інакше кому, як Збройним силам України. Переконана, наші бійці знають, що з цим робити. Додам, що руханку загарбники влаштували не тільки у небі, а й на суші. На північному молу в Севастополі розміщені ворожі установки ППО та РСЗВ. Це так само помітили агенти руху спротиву. Як думаєте ви, до чого готуються війська Росармії? Напишіть свої припущення в коментарях, залишайте свої вподобайки та підпишіться на канал «Січас». Принагідно нагадаю вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви не будете пропускати від нас оперативних сповіщень і побачите основні оновлення на каналі першими. А поки ви здійснюєте ці три нехитрі кроки, пропоную продовжити перегляд та дізнатися, яке російське крупне місто агресори закривають своїми засобами протиповітряної оборони. Про це в наступному випуску вже за мить. Не перемикайтеся, аби знати більше. У Росії нові природні явища лоскочуть нерви тамтешнім жителям. Чималий вогонь розгулявся у Москві, а в області і далі прориває труби, аби мало не було. Тим часом навколо Пітера росіяни вже тягнуть ППО. А що трапилось? Пропоную розібратися тут і зараз. Я вас вітаю на каналі «Січас». Одразу закликаю підписатися та натиснути на дзвіночок. І невідкладно починаємо. Палаюча Москва до вашої щоденної порції кави. Із самого ранку 23 січня мережею шириться відео «Як горить російська столиця». Пожежа розбурхалася у самому центрі мегаполіса, займання сталося в історичній будівлі у Мілютинському провулку. Поруч із пожежею розташована школа, учнів одразу ж евакуювали. Більше того, периметр навколо епіцентру горіння перекрили, заблокувавши рух поряд з місцем НП.
З іншого боку, це як альтернативна можливість зігрітися. Адже в Підмосков'ї вже майже 3 тижні сидять без тепла. При тому, що позначка термометра вище нуля не підіймалася. Нагадаю, що на початку січня у Подольську через аварію міська котельня вийшла з ладу. У людей в місті та околицях досі немає ні тепла, ні гарячої води. Танці з бубном та хороводи навколо вогнища рятують ситуацію. Це, наприклад, відео за 9 січня з електросталі. А сьогодні ж трапився черговий прорив на теплотрасі на Червоній Гірці. Вже важко сказати, навіть який за рахунком. І з очевидного те, що поломка явно не наближає до теплого життя простих росіян, які вже не знають, як себе обігріти та в які двері стукати, аби влада врешті їх почула. Почались холода, у нас все відключено. Куди дзвонити, чого дзвонити? Мерзнемо, у мене пожилий муж, 85 років, йому на костилях ходить, він взагалі нікуди не... І от гріє, ставимо ці електричні прибори, крутимо, 2000 приходить, значить, це саме за електричество платить. Опять за отоплення, якого немає, і два за електричество заплатили. За електричество, так. Платим на кровью ему, потому что холодно. Вот ледяные батареи, воды нет. В общем, что, чего, как, куда обращаться. Комунальні проблеми досягли сусіднього з Подольськом Климовська. Там струмки течуть просто із труб, затоплюючи підвали. Дивно, але дзюрчання місцевих не заспокоює. Люди гріються як можуть, але в результаті самі лише трагедії. Пенсіонерка з Москви стала жертвою електричного покривала. Жінка накрилася гаджетом в надії облаштувати теплу місцину для ночівлі. Але девайс замкнуло і нещасно згоріла живцем. На запах диму звернув увагу сусід, який викликав пожежників. Рятувальники, що прибули, загасили ліжко і спробували відкачати пенсіонерку. Однак вже було запізно. Синоптики ж тим часом прогнозують, що найближчі дні Білокам'яну накриє люта хуртовина. Пориви вітру сягатимуть 17 метрів за секунду, на дорогах можливі снігові замети та ужеледиця. Ну, це одна з причин, чому не витримують тепломагістралі та прориває комунікації. Не відстає і Санкт-Петербург. Місто накрила надпотужна снігова буря. Через пориви вітру та ужеледиці машини на трасах заносить. Оголошено жовтий рівень погодної небезпеки. Не справляється з примхами природи навіть техніка. П'ятнадцять літаків вимушено пішли на запасні аеродроми. Рейси, які вже вилетіли зі столиці, повертаються назад. Зокрема, літаки з Пулково перенаправляють до московських летовищ. Поки їх замітає, пітерців стіпило, і ті вирішили потурбуватися про безпеку з неба. Очевидно, паніка почалася після нещодавніх прильотів. Тепер до місця стягують ППО. У мережі показали, як навколо Петербурга облаштовують системи С-300. Повна опа, короче, готовимося к худшому, кажуть коментатори. Ну, а чи правильний прогноз дають самі собі жителі Російської Федерації? Як думаєте ви? Всі свої прогнози і судження залишайте, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал «Сейчас».